сьогоднішня гра показала, що у нас потенціал є, можливості. Проіграли ми 1-0. Я думаю, поле не дуже якісне було сьогодні. Наші гравці старалися, дуже багато створили моментів. Була слаба реалізація. Ну, зрозуміло, що все так є любительська команда, непрофесійна. Не вистачило хорошого гравця, який би міг завершити всі зусилля всієї команди. Але, думаю, ми не розчаровуємося. Ми ще маємо ігру вдома. Вдома ми постараємося реалізувати те, що не змогли тут. Ми будемо настроюватися не тільки на перемогу. Результат 1-0 не гарантує команді суперника виходу в слідуючий етап.